Всім привіт! Вітаю всіх на вебінарі про те, як використовувати Вікіпедію для навчання. Мене звати Антон Протюк, я координатор програм громадської організації Вікімедія Україна. Ми, як громадська організація, підтримуємо і розвиваємо освітню програму Вікіпедії. Ідея в тому, щоб активно інтегровувати Вікіпедію, Вікіпроєкти в навчальний процес і допомагати освітянам, освітянкам правильно і корисно використовувати всі ті інструменти, які надають Вікіпедія і Вікіпроєкти. Недавно ми запустили новий курс, онлайн-курс Вікіпедія для навчання, який доступний на платформі Prometheus, який може будь-хто в будь-який зручний момент пройти і отримати сертифікат. Зараз доступна базова версія цього курсу. За результатами його проходження можна зареєструватися на середній і поглиблений рівень. І, власне, для того, щоб презентувати цей курс, можливо, розповісти про його основні теми і дати такий невеличкий спойлер, невеличкий тизер основних моментів про те, як використовувати Вікіпедію в навчанні. Ми проводимо сьогоднішню подію, і, власне, сьогоднішню подію проведе Марина Чао. Пані Марина є сертифікованою тренеркою міжнародної програми Reading Wikipedia in the Classroom, в рамках якої, власне, проходить курс, тренеркою курсу, і також методистом комунального закладу Кіровоградський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського. І, власне, зараз я передаю слово пані Марині, щоб вона почала нашу зустріч. Щиро вітаю вас усіх, дякую за те, що ви знайшли час, можливість, бажання і, сподіваюся, натхнення приділити невеликий час тому, щоб поговорити про Вікіпедію, поговорити про Вікіпроекти і про навчання, власне. Традиційно я пропоную вам познайомитися, хоч в онлайн-зустрічі це не завжди добре, але ви можете в чаті залишити кілька слів, хто ви, звідки, і що допомагає вам ось зараз заземлятися, що допомагає вам зараз триматися. От така практика психовідновлення. Можливо, поділіться своїми думками, і комусь, можливо, це стане в нагоді. І ми побачимо заодно географію, і трошечки побачимо, хто ми, звідки. У нас для цього є чат. Крім того, якщо у вас є можливість і бажання, ви можете перейменувати себе. Ну, я бачу, здебільшого у нас всі названі своїми іменами. То бачимо Запоріжжя, Миколаїв, Київ. Ну, поки що. Я так розумію, коли люди пишуть, що Запоріжжя і Миколаїв, то це одночасно є і звідки вони, і що допомагає їм триматися також. Можливо, це також така хороша. І ми за вас також всіми силами допомагаємо триматися. Гаразд. Що, власне, таке Вікіпедія? Чому важливо, чому ми говоримо про її контекст навчання? І чому важливий цей базовий курс? І які перспективи надалі? Зараз хвилиночку. Чомусь в мене демонстрація некоректно відображається. Зараз одну хвилиночку. Сподіваюсь, вам видно мою презентацію. Так, бачу. Добре. Дозвольте мені для початку, от ми познайомилися трошечки, проговорити про певні правила участі, тому що і сама Вікіпедія, і навчання, воно вимагає певних правил. І наша зустріч буде невеличкою, але тим не менше, можливо, якщо вас задовольняють, то будемо дотримуватись ось таких швидше принципів участі.
Якщо виникають питання, то ми будемо шукати відповіді на них разом. Якщо вам є що прокоментувати, то ви це обов'язково робите, але цінуєте при цьому час один одного. Якщо вам є що сказати і ви хочете бути залученими до дискусії, будь ласка, робіть це, будьте відкритими і активними. При цьому дотримуємося правил спільнодії, взаємодії і правил поваги, і по можливості підтримки один одного. Ну і навчаємося один одного з повагою. А перш ніж почати, я пропоную вам ось таку невеличку вправу. Подивіться, будь ласка, на ось ці картинки і подумайте, яка з них найбільше асоціюється у вас з Вікіпедією. Ви можете їх пронумерувати, от, наприклад, зліва направо, да, 1, 2, 3. Або якщо взагалі не виникає асоціація, можете поставити 0. Якщо є натхнення, можете написати чому. Яка з цих картинок викликає у вас найбільшу асоціацію з Вікі, з Вікіпедією? І чому? Маємо в шефі відповіді. Так, друга, третя. Через книги є перша навіть. Друга, третя. А третя – багатовимірність. Дякую. Дякую дуже. Ось у пані Ірини взагалі жодна не асоціюється з Вікіпедією, можливо, тому що вона забагато знає про Вікі. Ні, насправді, так, картинки вибрані не зовсім рандомно. Я спеціально їх шукала, але насправді до кожної картинки можна підібрати якусь інформацію і прив'язати до Вікіпедії. І я поясню, чому. По-перше, всі ці картинки взяті з Вікіпедії, Вікісховища, вони знаходяться у вільному доступі, і їх можна використовувати вільно, щоб ілюструвати будь-які ваші заходи і події. По-друге, свого часу вони стали досить знаковими для тих подій, які вони висвітлюють. Ну, ось, наприклад, перша світлина – це про роль жінок у Другій світовій війні. І перейшовши за покликанням, ви можете побачити саме фото. Да, фото певною мірою відретушоване. Ви можете подивитися його історію, звідки воно, як воно виникло, під якою ліцензією воно розповсюджується. Ось. При тому цікаво, що фото було зроблено професійним фотографом під час виконання ним професійних обов'язків, і тому воно розповсюджується під вільною ліцензією, і ви можете роздивитися навіть до дрібниць, до невеличких таких родимок на шиї головної героїні. І тому, ось, наприклад, коли я говорю своїм учням, здавала таке завдання, вони сказали, що перша картинка показує ось цей пошук вглиб, коли можна натиснути на зображення і побачити значно більше. Да? Тобто дослідити не тільки, власне, що тут зображена чарівна жінка, да? Дослідити її історію, побачити можливості і копнути вглиб. Тобто, коли було зроблено це фото, з якою метою, з якою ліцензією, які статті воно ілюструє, ну і багато іншого. У нас найбільшим за рейтингом виявилося фото номер 2. Це більш традиційне, да? Тому що фото, по-перше, зроблено в бібліотеці, по-друге, читає дівчина ще й книжку, пов'язану з Вікімедія. Ось, і тут також все просто. Але також, як і попередня світлина, вона якісна, вона зроблена професійно, і можемо копати вглиб. А ось цікаве третє зображення – це не світлина, а це фактично генерація штучного інтелекту. Тобто на певні тестові запити він генерує певні зображення, які пов'язані з певними знаннями. Да? Ця вправа допомагає нам, по-перше, зосередитися трошечки на тому, що Вікіпедія відкриває безмежний світ можливостей використання. Її досить складно втиснути в якесь зображення або в якусь одну характеристику.
Але вона дає вже, ось дивіться, навіть переглядаючи кілька фото з Вікісховища, ми побачили, що ми можемо побачити історію зображення, коли воно виникло, і хто його автор, з якою метою воно було створено, як воно може проілюструвати той період, в яких статтях воно використовується, і багато-багато іншого. Крім асоціації безпосередньо з зображенням, ми вже відкрили для себе дуже багато зачіпок насправді. І також ви можете побачити, що я використовую невеличкі описи, да, тобто хто фотограф і на яких умовах розповсюджується і через який сервіс. Фактично, це також можливість для учнів долучатися до академічної доброчесності і привчатися до грамотного використання зображень. Але коли ми говоримо про Вікіпедію, ми рідко говоримо про якісь високі матерії або про, здебільшого, ми говоримо про енциклопедію. І коли запитуємо себе, що ж таке Вікіпедія, найчастіше ми можемо почути, що це енциклопедія. І це абсолютно правильно. Але ця енциклопедія дещо відрізняється, тому що вона вільна, мультимовна, мультиформатна. Ну і найбільша в історії. Давайте спробуємо дати характеристику з поняттю. Що ви вкладаєте в слово вільна? Вільна від чого? Ласочка, хто хоче, можете ввімкнути мікрофон, нас зараз не дуже багато. Або в чаті. Вільна від цензури, дякую. Від контролю. Так. Вільний доступ. Так. Всі мають вільний доступ. Ну, перш за все, в основі слова вільна покладено звільнення знань. Тобто, ось ідеологія, ви знаєте, існує рух за звільнення знань, тобто, що кожна людина на нашій планеті повинна мати доступ до вільних знань. Тобто знання не можуть бути прикуті, як раніше там книжки приковувалися до бібліотек або біблії приковувались до величезних церков. Зараз багато книжок замкнуті також в бібліотеках, і ми не маємо доступу до величезного об'єму, багато що знаходиться в сховищах. От ідеологія Вікіпедії як такої і Вікіруху взагалі – це звільнення знань. Так? Тобто надати максимальний доступ до всього, що має людство. І цей доступ може бути у вигляді енциклопедичних статей, у вигляді доступу до вільних зображень, у вигляді мандрів, вікібібліотек, віківидів і багато інших можливостей. Чи вільна Вікіпедія від цензури? Тут виникає запитання. Цензури в класичному вигляді, звісно, немає. Але чи звільнена вона від контролю? Аж ніяк, тому що існують певні механізми, які дозволяють стримувати деструктивні дії, які дозволяють уникати вандалізму, уникати цькування і багатьох інших. Тобто вільна не ідентична безконтрольна. Існують волонтери. Патрульні, існують волонтери-адміністратори, в яких трошечки більше прав, ніж у інших, які дозволяють і допомагають залишатися знанням вільними, але при цьому не перетворюючись в сміттярку. Так? Наступне мультимовна. Як ви гадаєте, що це за характеристика і чому вона робить Вікіпедію і інші вікіпроекти унікальні і значимими для навчання? Багатомовна. Так. Причому цікаво оце тлумачення, чому багатомовна. Кожен мовний розділ притримується спільних правил, але при цьому зміст може відрізнятися. І подекуди зміст може відрізнятися кардинально.
Мультимовність є абсолютно унікальною можливістю Вікіпедії, тому що одні називають це великою перевагою, а дехто називає це величезним недоліком. Але всі недоліки Вікіпедії, всі недоліки Вікісередовищ можна дуже класно використати саме в процесі навчання. Тому що всі ці недоліки можна виправити самостійно і шляхом порівняння і глибокого аналізу знов-таки розгледіти ось ці найдрібніші деталі або дроту, або мережі родинок нашої першої героїні. Да? Мультимовність робить Вікіпедію, по-перше, унікальним інструментом для збереження рідних мов і мов різних мов світу. Ви знаєте, що, наприклад, скільки мовних розділів підтримує Вікімедіа Україна? Хто знає, можливо, поділіться. Українська Вікіпедія, російська Вікіпедія, приклад, я думаю, що це до попереднього, да, що можуть бути кардинально різні. Ви знаєте, що Вікімедія України підтримує, крім українського мовного розділу, ще мовний розділ кримсько-татарською мовою. Да? І ось нещодавно відбувалися певні заходи, які дозволяють це робити. І це вкрай важливо збереження саме ось таких маленьких мов. Але що цікаво, що ми можемо поглянути на історію невеличких сіл, ми можемо побачити урізноманітнення інформації про маленькі племена, які подаються певними мовами того регіону, де вони знаходяться, і які мають доступ до локальних маленьких джерел. Там, де ведеться грамотна політика щодо збереження етносів, щодо збереження життя народів і народностей, там ось така усна локальна історія перетворюється на надійні джерела. Ви можете подивитися маленькі, нас може дивувати дуже, наприклад, Естонія, країна з населенням в 1,4 мільйони жителів, і вона може дивувати нас не тільки кількістю стартапів і проєктів, які, наприклад, допомагають Україні, а й тим, як вони зберігають усну історію. Ми можемо подивитися, як багато джерел в естонській Вікіпедії посилаються на авторитетні джерела, створені в малесеньких селах, в рибацьких поселеннях, які зберігають історію зелених братів, переповідають історію декомунізації і так далі. І все це потім вичитується науковцями і видається за авторитетне джерело. Мультимовність дозволяє нам порівнювати різні мовні розділи, наповнювати і покращувати, беручи один в одного інформацію, але при цьому це є також великою проблемою. Вже згадали про російську Вікіпедію. В чому проблема? Здебільшого російська Вікіпедія дотримується тих самих принципів, є відносно нейтральною, подає багато точок зору, і ми там також можемо прочитати, що в Україні дійсно війна, про військові злочини і багато іншого. Але тут вступає в силу так званий мовний тоталітарний ресурс. Так? Скажіть мені, будь ласочка, як держава Росія може спотворити зміст Вікіпедії, якщо їй будуть писати чесні, неупереджені редакторі? Здійснюючи тиск, в тому числі фізичний, на чесних і справедливих редакторів. Так, ну це такий кардинальний шлях. А якщо це буде лагідне, якщо це буде майже непомітно, що може зробити тоталітарна держава для того, щоб створити безліч неправдивих статей? Да, пане Володимире. Законодавчі обмеження про дискредитацію російської армії і тому подібне. Так. Ну, це також діє, але Вікіпедію це мало зупиняє, там з'являються якісні статті. Зараз гляну, чи є. Ну і в чаті вже написали про підміну понять, тобто новояз. Так, тут можливо і підміна понять.
корекція статей, але найскладніше в тоталітарними державами це створення спотворених авторитетних джерел. Тобто, які джерела ми вважаємо авторитетними? Підручники, посібники, наукові статті і так далі. Тобто створюються наукові джерела, які в світі не можуть індексуватися навіть в скопусі і при цьому нести спотворену інформацію. Тобто державна машина Росії, Китаю, інших тоталітарних держав наскільки потужна, що вона може створювати фейкові джерела, на які буде як на авторитетні посилатися стаття Вікіпедії. Ну, з цим ми можемо зіткнутися, наприклад, щодо присвоєння різних науковців України або інших країн Росії. Да? Тому що в російській енциклопедії музики написано, що там Дмитро Тьомкін – це російський вихідець з Росії, да, лауреат 4 Оскарів і так далі. І це поступово проникає в статтю англійською, німецькою і так далі, потім це потрапляє в енциклопедію музики Гіннеса, і все. Тобто ніхто не тисне на редакторів. Вони пишуть, опираючись на авторитетні джерела. І це в школі дуже важливо пояснювати, що і в школі, і в вищому навчальному закладі, що, на жаль, може трапитися ось така викривлення історії саме через адмінресурс на створення авторитетних джерел. Це окрема тема дослідження, і я бачила, що вже науковці світові піднімають це питання, зокрема, що стосується там Метрополітен музея і так далі щодо ідентифікації, вони зараз подають масово запити до архівів України і багатьох інших на підтвердження, наприклад, народження тих чи інших видатних представників мистецтва. Але чому я тут зупиняюся на цьому? Тому що дуже обережно необхідно перекладати статті, дивитися, на які джерела це посилається. Коли це джерело було створено. На жаль, у випадку з російською, наприклад, ми маємо дуже багато авторитетних джерел з фізики, хімії, механіки. Статті на них опираються саме на радянські джерела. І деякі з них містять певні, скажімо, упередження щодо внеску українських вчених, ну і багатьох інших. Тому авторитетні джерел також важливо враховувати, дивлячись відмовного розділу, щоб ці знання були звільнені не просто, а були критично оцінені. Ну і наступне – це мультиформатність. Що означає мультиформатність енциклопедії? Ви вже стикалися з тим, що ви читаєте статтю, що ви ще бачите? Які ще формати підтримує Вікі? Зображення. Можна. Так, будь ласка, пане Василю. Можна редагувати, можна. Так, можна редагувати, ми про це трошки пізніше поговоримо. Ну тут мається на увазі, що мультиформатність – це підтримка усіх можливих форматів. Тобто підтримується аудіоформат, підтримується текстовий формат, підтримується відео, GIF. Тобто всі можливі формати медіафайлів підтримуються вікі-проектами. І, наприклад, в статті про теорему Піфагора ви можете побачити, крім текстовки, ви можете побачити відео експериментам з водяною моделлю теорему Піфагора, ви можете побачити гіфку, ви можете побачити візуальне розв'язання і так далі. Тобто енциклопедія, вона не інтерактивна в тому плані, що ви натисли і все почалося рухатися і зростати, але вона мультиформатна, тому що ви можете подивитися в різних форматах. І всі формати, представлені в Вікіпедії, розповсюджуються під вільною ліцензією. Да? Тобто ви можете використовувати це потім в своїх матеріалах. Ну і не можемо зупинитися на тому, що це найбільша в історії людства енциклопедія. Наступний такий важливий крок, що крім того, що Вікіпедія – це енциклопедія, це ще колективний, міжкультурний,
волонтерський проєкт, який заснований на співпраці зі звільнення знань, який постійно розвивається. Досить рідко Вікіпедію сприймають саме як волонтерство. Ну, здебільшого, просто пишуть матеріал за матеріалами Вікіпедії, матеріали з Вікіпедії. Але насправді для того, щоб створити якісну статтю, людина має витрачити безліч свого часу, свого зацікавлень, своїх коштів, тому що інколи їй необхідно купити літературу, якісно замовити там ще щось, і для того, щоб написати якісну статтю. Це волонтерський проєкт. Більшість статей Вікіпедії написані на волонтерських засадах. Чому ми говоримо, що це міжколективний проєкт? Тому що редагувати Вікіпедію може кожен. От уже сьогодні ця фраза прозвучала. Кожен може залишити свій внесок. Причому редагувати текстову складову можна навіть не будучи зареєстрованим в Вікіпедії. Коли ми, наприклад, ви помітили помилку і ви хочете її виправити. Не потрібно писати адмінам, не потрібно звертатися до якихось там офіційних установ. Вам достатньо натиснути безпосередньо на статті «Редагувати» і виправити цю помилку. Взагалі в Вікіпедії є такий принцип, який називається «Будьте сміливими». Бачиш – зроби. Звісно, треба подумати, якщо це орфографічна помилка, або якщо це пунктуаційна, і ви впевнені, що ви виправите правильно, то тут без питань. На жаль, може виникнути війна редагувань, якщо, наприклад, ви дотримуєтеся різних версій правопису, і хтось, прочитавши в вашому тексті слово «проект», нормально його сприймець, хоча стаття, наприклад, з'явилася у 2012 році, а для когось це виявиться досить такою тригером, і він почне виправляти все на проєкт. Тому тут дотримуємося принципу «все ліки, все ліки і все отрута, важлива тільки доза». Дивимося, коли стаття починала створюватися, в якому стилі вона написана, якого правопису вона дотримується, і якщо дозволений паралельний правопис, залишаємо як є. Да? Якщо ж ми бачимо одруківку або ще щось, ми сміливо виправляємо. Ось в цьому полягає колективність. Крім того, колективність полягає в тому, що зазвичай одну статтю пише не одна людина. Одна людина може її започаткувати, зробити значний внесок, але потім стаття живе і розвивається, тому що можуть з'являтися нові авторитетні джерела, які допоможуть її покращити. Можуть з'являтися якісь ілюстративні матеріали, які потрапляють у вільний доступ під вільною ліцензією, і які можна покращити, і так далі. Тому стаття росте, да, і кожен новий редактор може зробити її кращою. Тому він колективний. Крім того, Вікіпедія передбачає інструменти вдячності один одному, де можна натиснути на кнопочку і подякувати. А важливо, що цей проєкт міжкультурний, тому що ми збагачуємо один одного, редагуючи статті різними мовами, і знов-таки звертаючись до мультимовності Вікіпедії, ми можемо побачити, як, наприклад, географічні поняття формувалися знання в радянській системі, да, які ми використовуємо позначені, яка наукова школа використовується, наприклад, німецька і так далі, і збагачувати один одного. Крім того, саме ось так Вікіпедія дозволяє долати міжкультурні і міжетнічні і міжгендерні розриви. Да? Жоден інший інформаційний ресурс не працює над тим, щоб максимально зменшити кількість ось цих розривів, щоб усі нації, народності були представлені в Вікіпедії, розповідалося про їх можливості, про їх культуру, про їх мову, про їхні міста і багато іншого. Тому вкрай важливо. Ну і крім того, Вікіпедія є просто одним з найпопулярніших і найвідвіданіших веб-ресурсів світу. І з цим не можна не рахуватися, тому що наші діти живуть в цьому світі, вони постійно звертаються до Вікіпедії і цитують її часто. І якщо ми говоримо про некомерційні ресурси, то Вікіпедія є найвідвіданішим некомерційним ресурсом. Ну і ось як же нам ставитися до неї в контексті навчання? Як до ресурсної, мультимовної, мультиформатної платформи,
яка допомагає нам покращити процес навчання. Тобто ми можемо брати все, що дає Вікіпедія, і експериментувати з ним, використовувати його як відправну точку для досліджень, використовувати як можливість взаємодії і співпраці в різних міжкультурних взаємодіях, використовувати для розширення мовних горизонтів і так далі. Тому ось це вкрай важливо. Звісно, у Вікіпедії є свої основи і є певні стереотипи. Можливо, у вас станом на зараз виникли є запитання до мене, то я готова на них відповісти. Запитання? Гаразд. Ну, давайте поговоримо про декілька найпоширеніших помилок, які найчастіше вживаються щодо Вікіпедії. Перше, що будь-хто може додати свою думку до Вікіпедії і підтвердити це фактом. Ну, в самому означенні ми бачимо, що щось не так. Тому що дійсно редагувати може кожен, але додати не свою думку. Да? Тому що думки є оціночними судженнями, а вони заборонені в Вікіпедії. Да? Додати можна тільки факти, які підтверджуються надійними джерелами. Причому зверніть, будь ласка, увагу, що цими надійними джерелами мають бути вторинні джерела, оскільки, як і будь-яка енциклопедія, Вікіпедія є третинним джерелом, яка опирається на вторинні джерела. Тобто, якщо нам відомий якийсь факт, ми маємо метрику про народження, нам необхідно, щоб цю метрику хтось описав в своїй статті або в науковій роботі, видав, і тоді ми зможемо посилатися на те, що такий-то, такий-то науковець народився саме там-то, там-то, тому що це засвідчує такий-то документ, про який згадується в такій-то статті. Да? Тому важливо, щоб ми поширювали не думки, не оціночні судження, а саме факти, які підтверджуються надійними джерелами. Якщо цього не відбувається, якщо поширюється оціночне судження, то зазвичай такий допис не живе довго, да? Тобто його видаляють. Наступне таке достатньо популярне упередження, що Вікіпедія має свою редакційну політику і її хтось контролює. Да? Її контролюють ліві, праві, його демократи, республіканці, ліберали, ще хтось. Ну, ось, наприклад, ви знаєте, що та сама Російська Федерація дуже сильно виступає проти Вікіпедії, і у Путіна є ідея створити Чебурашко-педію чи щось подібне, щоб проєкт за ідеологію був тим самим, щоб це був колективним, мультимовним, волонтерським проєктом, але при цьому, щоб там все було під контролем і так далі. Насправді, жодна організація не має редакційного контролю на Вікіпедію, вона повністю пишеться волонтерами. Всі суперечки вирішуються на відкритій платформі, але волонтери – це люди. Да? І люди мають свої погляди. І тому може бути, що в деякі, наприклад, людина активно цікавиться історією, вона це досліджує, вона знаходить безліч джерел, і вона свої дослідження, не дослідження, а вже опрацьований матеріал, який вона на основі надійних джерел створює статті. Вона може дещо однобоко відображати ті чи інші події або ставлення до тих чи інших героїв. У Вікіпедії обов'язковим є нейтральність статей. І тому, якщо, наприклад, буде, що один волонтер дописав ось так і не представлена інша точка зору, то той, хто це помістить, обов'язково розмістить шаблон, де буде написано, що стаття не відображає, не відповідає нейтральності. Якщо ви знаєте джерела, які відображають іншу точку зору, будь ласочка, виправте це. Да? І ви зможете так само долучитися до редагування і представити інший погляд. Тому контролю немає, редакційної політики немає, але зазвичай Вікіпедію пише достатньо проактивні, як і будь-яким волонтерством займаються проактивні люди, зокрема і з проукраїнською позицією. Тому, наприклад, ви можете побачити в просторі російському
багато статей про те, що українську Вікіпедію захопили націоналісти і багато іншого. Тому що, наприклад, багато членів руху Відсіч є активними вікіпедистами і дуже багато. Але це просто тому, що люди активні. Да? І, але жодним чином це ніяк не контролюється. Кожен може зробити свій внесок. І найцінніше, що знов-таки це волонтерський проєкт, це те, що всі конфлікти вирішуються на спільній платформі. Для учнів це вкрай важливо показувати. Показувати, як, наприклад, стаття була номінована на видалення. Які знайшли аргументи для того, щоб ця стаття знайшлася, залишилася? Чому було прийнято рішення залишити статтю після доопрацювання? Як змінилася стаття і чому вона залишилася? Так? Запрошувати учнів, я навіть просто практикую, ми дивимося, які статті були нам номіновані на вилучення за попередній тиждень, і якщо там є статті, пов'язані чи з персоналіями, які цікаві в шкільній програмі, чи з явищами, я прошу їх коментувати, чому ви вважаєте, що ці статті місце або не місце в Вікіпедії. Це достатньо призводить до цікавої практики вироблення критичного мислення і вміння відстоювати власну позицію. Також важливо. Редагування статті у Вікіпедії не можна скасувати. Є таке упередження, що от якщо вже написали неправдиво, то завжди там буде неправда вміститися. Це класична маніпуляція. Є навіть така певна когорта не дуже добропорядних журналістів або тих, хто себе такими називають. Вони в незахищеній статті створюють якусь інформацію, там Чукакабра з'явилася в Канатопі і задушила там того, скріншотять. І хоча виправлення з'являється десь хвилин за 5-10, вже у них є підстава сказати, ага, а от в Вікіпедії на сторінці нашого села з'явилася така інформація. Всі статті Вікіпедії динамічні, постійно вдосконалюються. Крім того, нові редагування можна відкотити до попередньої версії, можна відновити старі редагування, якщо це необхідно, можна аргументувати і зробити якнайменший внесок, так і великий. Тобто цінність Вікіпедії – це її спільність, це те, що кожен робить свій внесок. Хтось робить його долугим, недолугим, хтось сміливо, хтось не дуже. Але разом ми приходимо до ідеального ось такого поєднання бажання, знань, спільної волонтерської роботи, представлення найдрібніших моментів і удосконалення картини. Є упередження, що Вікіпедія веде до плагіату, да? Що ті, що студенти, які користуються Вікіпедією, вони більш схильні до плагіату. Ну, насправді тут все залежить не від ресурсу, з якого списують, да? А від того, чи є бажання і потреба списувати. Це залежить від формулювання завдань, які ставить викладач або вчитель, наскільки вони творчі і можуть бути креативним. Да? Вікіпедія не є універсальним інструментом, це не панацея. Вона не є ідеальним інструментом. Це потужний і ресурсний інструмент, у якого і його переваги, і його недоліки – це просто унікальний інструмент для навчання. Причому навчання як м'яким навичкам, так і твердим навичкам. Як навичкам мислення високого рівня, аналіз, синтез, оцінювання, застосування, та, так і звичайним когнітивним навичкам, які такими як знання і відтворення і так далі. Тому все залежить від того, як ми розглядаємо Вікіпедію, як відправну точку, як ресурсну базу і наскільки ми самі академічно доброчесні, і наскільки ми здатні навчити цьому учнів. Найчастіше Вікіпедія закидає, що вона не є надійним джерелом, що їй не можна довіряти. І насправді це так. Як і будь-якому іншому джерелу, сліпо довіряти не можна. Навіть ті джерела, які, ми вже говорили, здаються нам академічними і надійними, їм також не можна довіряти. Довіряти можна тільки тоді, коли ви
проаналізуйте інформацію з кількох джерел, коли ви критично її оціните і зробите вже власні висновки. Звичайно, у Вікіпедії є статті, які найчастіше потрапляють в запити, вони на редакторському контролі, тобто люди, які їх редагують, слідкують за тим, щоб вони були якісними, і там рідко з'являється неправдива інформація. А от статті, які менш затребувані, і там може з'явитися, наприклад, людина захотіла написати про власний населений пункт і не знайшла, на жаль, ніхто не приїхав в цей населений пункт, ніхто не написав якісну статтю, і в неї просто не було джерела надійного, і вона написала там з газети сміттярки якоїсь агітаційної депутата. І вона може, за редагуванням може протриматися там певний період. Але з розрахунку на те, що Вікіпедія є актуальною, і що кожен може редагувати, як тільки побачить цю невідповідність, її можна виправити. І, відповідно, вона завжди виглядає більш надійною, ніж старі друковані видання. Чому ми говоримо про це? Тому що і наш курс, який ви побачите на Прометеусі, ви багато зможете там більше дізнатися про структуру статей, про нові редагування, про вміння дякувати, про те, як критично оцінюється інформація, про статуси, які отримують статті, про те, що стаття може бути доброю або вибраною, про шаблони, які використовуються для покращення. Все це є в курсі. Якщо його не виконати, виконуючи тільки тести і фінальний тест, а дійсно витратити час на дослідження, то ви побачите, що Вікіпедія і інші вікіпроекти – це насправді потужний інструмент. Але як будь-який інструмент, він потребує вміння користуватися, він потребує заточеності, вивіреності і багатьох інших речей. Кілька буквально моментів, яке значення вікіпроекти можуть мати саме для навчання. По-перше, Вікіпедія посилається на надійні джерела. Проблема, якщо цих джерел немає. Я мрію, що ми створимо культуру маленьких джерел, коли усна історія буде цікава журналістам, які будуть приїздити, записувати, видавати книжки, принаймні електронні, да, коли будуть зберігатися наші історії. І от зараз ми бачимо цю тенденцію, коли все ж таки з'являються і усні історії, пов'язані з повномасштабним вторгненням, і з нашою ранньою історією, і з подіями не такого далекого минулого. Важливо, що Вікіпедія – це її базовий принцип – посилатися на надійні джерела. І це важливо для навчання. Редактори визначають, оцінюють і цитують ці надійні джерела, які збагачують статті. Якщо ви бачите в статті факт, який не підтверджений надійним джерелом, ви можете це зробити. Тобто ви знаєте, що людина народилася в такому-то селі, і це село в цей період носило іншу назву. І у вас є надійне джерело. Будь ласка, додайте. Або ви могли помітити на тексті статті, що стоїть знак запитання біля якогось факту. Це означає, що факт нібито загальновідомий, але підтвердження в надійному перевірному джерелі ми не можемо знайти. Тому тут важливо. Вікіпедія прагне бути неупередженою, тобто подавати усі можливі точки зору. І це важливо для навчання, тому що її редагують прихильники різних поглядів, вони мають доступ до різних джерел, і Вікіпедія не формує однозначну бульбашку, да? А це все ж таки ось такі фрактальні поєднання, да, які і користувачів, і рівня їх знань, і їхнього доступу до різних джерел. Вікіпедія завжди актуальна, тому що завжди знайдеться редактор, який зможе відредагувати неактуальну інформацію. Якщо, звісно, є надійне джерело, яке цю інформацію спростує, якщо вона втратила актуальність. Ви знаєте, що для того, щоб передрукувати друковане видання, потрібні 2-3 роки. Якщо потрібно, щоб передрукувати енциклопедичне видання, потрібний цикл в 10-15 років.
Вікіпедія редагується швидко, да? Тому вона завжди актуальна, і тут її перевага перед іншими проєктами. Її може редагувати кожен, і це є її перевагою. Ми говорили вже про те, що є набір інструментів, да, які дозволяють боротися з деструктивом, але цінність саме в тому, що людина може відчувати свою причетність до знань. І коли хтось напише взято з Вікіпедії, він буде знати, що це взято з його статті, з його доробку. Дехто з редакторів навіть сприймають Вікіпедію як я пам'ятник собі. Да? Тобто, коли те, що залишається, залишається назавжди, і навіть якщо твоє редагування буде потім скасоване, ти можеш подивитися і сказати, але ось в 21-му році стаття виглядала саме так, і це був мій внесок. Крім того, стаття має таку структуру, що можна досліджувати вглиб. Можна переходити за синіми посиланнями, да, і переходити на ті статті, які більше розповідають і дають тлумачення тим поняттям, які згадуються в статті. Можна досліджувати проблему вглиб, переходячи за різними мовними розділами, да, тобто дивитися, як ця проблема висвітлена в інших мовних розділах. Можна досліджувати вглиб, звернувши увагу на червоні посилання. Тобто на посилання, яких бракує в конкретному мовному розділі. Тобто, ну, наприклад, у нас в статтях з екології, з фізики дуже багато червоних посилань, тому що мало волонтерів, які готові дописувати до Вікіпедії, до цих статей. І теж можна подивитися на це як на зріз певний. Ну і можна досліджувати в мовних розділах це все. А крім того, ми маємо доступ до вмісту завжди. Якщо у вас є світло і інтернет, з будь-якої точки зору, де не блокується доступ, да, ви можете використати. На жаль, інколи Вікіпедія використовується як інструмент. Ви знаєте, наприклад, після певних подій в Туреччині Ердоган заборонив на певний період доступ до Вікіпедії. Він заборонений в тоталітарних режимах і багато іншого. І це також досить цікавий соціальний зріз, який ми можемо використовувати в навчанні. Підтримка різних форматів даних, акцент на добропорядність роботи. Що цікаво, що якщо ми робимо навчально-дослідницькі проекти, в яких ми будемо пробувати з дітьми ще й редагувати, то тут ми можемо відстежити за датою і за часом зміни, які були внесені, і оцінити внесок. От на базовому курсі здебільшого мова йде про грамотне використання, да? Про структуру Вікіпедії, про структуру статей, про інфомедійну грамотність, про критичне мислення. Ось вже на середньому рівні ми будемо говорити більше про конкретні кейси використання Вікіпедії на уроках, на заняттях в вищій школі, в передвищій освіті і так далі, на навчально-дослідницьких проєктах і так далі. А вже на поглибленому рівні ми будемо говорити про вже такий внесок, про редакторський внесок і про редагування. Тому ось таке значення дуже важливе. Дозволю запитати вас, наскільки ось того, що я пояснила, з того, що ви мали вже певний бекграунд, наскільки для вас, от чи є місце Вікіпроектом у навчанні? Повторіть ще раз, будь ласка. Я запитала, наскільки ось з вашого досвіду місце Вікіпроектом в школі, в навчанні? А, тоді я все правильно зрозуміла. Я як починаю, я дуже люблю проекти, і я коли починаю, коли мене несе кудись, і я вигадую проекти, я все одно повертаю, ну, тобто, що б я не вигадувала, я завжди беру як ґрунт це Вікіпедія. І вона мені дійсно зараз дуже допомагає. Постійно на неї все у мене зараз тримаються всі мої проекти.
Вікіпедія. Хотілося б зазначити про те, що Вікіпедія є таким, знаєте, доступним джерелом, і найперший пошук інформації – це саме Вікіпедія. Вона так проста для пошуку. Але для того, щоб трошки більше, все одно доводиться шукати додаткові джерела для того, щоб розширити собі інформацію про певні речі. Ну, але найпростіше, от найшвидше, що можна відшукати і перевірити інформацію, це в Вікіпедії, звичайно. А, дивіться, ідеальний варіант – це коли ви відшукали початкову, потім знайшли більше і доповнили Вікіпедію. І тому тоді наступному, хто буде шукати, буде легше знайти це в Вікіпедії. Звісно, тільки на це потрібен час. Його систематично не вистачає. А я постійно оце сижу і постійно щось додам. Постійно, да, це велика кількість часу, але вже не можу пройти повз. Ну, насправді важливо заразитися. Ну, ми зараз говоримо не про те, щоб саме закликаємо вас до редагування, а от до використання я вас дуже закликаю. Тому що... Так чи інакше, і Вікіпедія, і сестринські проекти, вони є невід'ємною складовою життя учнів. Вони споживають інформацію і споживають її в великих об'ємах, і використовують її і в реальному, і в особистому житті, і в академічному, і багато іншого. Зараз з розвитком штучного інтелекту і генеративного, особливо штучного інтелекту, нам також треба мати певний ресурс, який буде посилатися на надійні авторитетні джерела. І тому що так чи інакше, ну це інше питання іншого дослідження і іншої зустрічі, але ось критичне використання вікіпроєктів, да, це вкрай важливо. Вікіпедія і Вікімедіа Україна проводить багато заходів, які націлені на те, щоб зробити її цікавою саме для вчителів, саме для освітнього контенту. Тому існує програма, яка називається Wikimedia Education, і існує щорічний конкурс, який називається Вікіпедія для школи. Традиційно він проходить наприкінці року, десь в листопаді місяці. І ви, у вас буде доступ до цієї презентації, всі посилання клікабельні, і ви можете подивитися, ось, наприклад, матеріали минулого року. І чим, що тут цікаво? Ну, наприклад, номінація «Екологія». Да? Тут взяті теми, які пов'язані з тим, що є в курсі екології в школі. І тепер подивіться на кількість червоних посилань. Це те, що, ну, я просто долучалася до створення цього списку, і це ті статті, які потребують створення, які існують англійською або німецькою, але не існують українською. І, на жаль, за період конкурсу не знайшлося людини, яка б, хоча б однієї, яка б захотіла, знайшла сили, можливість взяти участь в конкурсі і отримати хоча б якісь призи, тому що конкурс – це не волонтерство вже, да, а це змагання. Крім того, у нас є багато статей, які не відповідають вимогам. Так само ми можемо побачити з інших галузей, ось, наприклад, з фізики достатньо великий внесок, достатньо багато статей було покращено, і статті виглядають непогано, але, тим не менше, є певні класичні теми, які не представлені. А також от ви можете подивитися, що статті є, але атмосфера Землі неповна, відсутній такий-то, ока не завершена, порівняно з іншими і так далі. Тобто конкурс, він спрямований перш за все для того, щоб залучити вчителів і щоб зробити їм цікаво, а з іншого боку показати, які вчителі можуть зробити внесок, щоб все ж таки... Вікіпедія ставала все кращою і кращою. Зрозуміло, що це от якраз на рівні вже поглибленому ми будемо говорити про створення і наповнення статей. Є освітня програма Вікіпедії, ви зможете самостійно познайомитися з цим слайдом. Тут є покликання на саму програму. Які можливості є для знайомства, для закладів позашкільної освіти, які можливості є. Ось тут є, які вебінари відбуваються, які тренінги, ну і багато іншого також можна
знайти. Тобто Вікімедіа України всі тіло підтримує ідею. Я, як вчитель, часто використовую Вікіпедію як зачіпку перед уроком. Якщо ви читали книгу Дуга Лемона «Сучасний вчитель» або «Мистецтво вчителя», він виділяє ось таку кількість зачіпок, да? Що може зачепити на початку уроку. Це може бути історія, аналогія, реквізит, інформаційна свій, статус і виклик. Ну, наприклад, ми починаємо вивчати Ліну Костенко, да? Там твори. І я можу використати, наприклад, як статус. Відкриваю статтю Вікіпедії про Ліну Василівну Костенко і дивлюся, що вона не тільки письменниця, що вона не тільки поетеса, що я визначаю її статус як авторка прозових творів, да? І як дисидентку там, і так далі. Або я можу зробити реквізит зі статті. Да? Я можу провести аналогії, я можу розповісти історії, тобто я можу здійснити виклик, я можу переодягнутися в якусь героїню або ще щось. Але Вікіпедія мені може стати в нагоді якось таку зачіпку, яку в режимі дистанційного навчання дуже легко зробити. Тобто перейшли за QR-кодом, перейшли за посиланням і так далі. Вікіпедія доступна в усіх можливих форматах. Вона доступна онлайн, мобільна версія, доступна версія для комп'ютерів, доступна версія офлайнова. Тобто є інструмент Kiwi, який дозволяє завантажувати певні статті, або про це йде мова також в курсі. Ви зможете побачити, як, власне, користуватися офлайновою версією Вікіпедії. Я використовую також Вікіпедію як гру «Я вчу». Наприклад, ми, наприклад, вивчаємо тему інформатика, наприклад, рекурсивні алгоритми. І я кажу, прочитайте, будь ласка, цю статтю уважно і дослідіть, чому ви навчились, читаючи цю статтю, що ви вивчили. Ну, діти, звичайно, можуть там пояснити, що вони зрозуміли, що таке рекурсія, хто там зробив, які найвідоміші рекурсивні алгоритми і так далі. Потім я можу запитати, а чи помітили ви, як часто звертаються до цієї статті Вікіпедії? Вони можуть здаватися, а як це переглянути? Є такий інструмент, який дозволяє переглянути кількість переглядів. Потім можна подивитися, скільки людей зробили внесок в цю статтю. Можна і багато іншого. Крім того, потім можна сказати їм, от ти будеш сьогодні йти дорогою, подивися, в яких побутових обставинах ти використовуєш рекурсивний алгоритм. Ну і багато іншого. Досить цікаво використовувати Вікіпедію як джерело даних про суспільство. Ось, наприклад, зараз триває до 24 березня триває конкурс, який називається «Вікігеп», акція, яка спрямована на поширення інформації про жінок. І марафон з написання статей про жінок. Гендерна рівність, дисбаланс присутній в Вікіпедії, це пов'язано з багатьма причинами, зокрема і відсутність надійних джерел, пов'язаних з висвітленням діяльності жінок. І ми можемо поговорити, наскільки це актуальний запит суспільства, наскільки нам важливо бачити це зараз. Наскільки місце на уроках, які з жінок представлені в Вікіпедії, про яких ми згадуємо в шкільному курсі різних предметів, яку найвідомішу математикиню ви можете згадати, яка теорема носить ім'я жінки-математика, або ну і багато іншого. Да? Тобто Вікіпедія постійно, верніше, фонд Вікімедія постійно проводить акції, які так чи інакше залучають нас в життя суспільства. Один з моїх найулюбленіших конкурсів – це конкурс «Вікі любить фольклор», який також триває до 31 березня. І тут ми можемо подивитися і поділитися з нашою нематеріальною спадщиною. Якщо в вашій школі є гурток, де співають українські пісні, або співають пісні мовами народів світу, або зберігають мовний клуб, запишіть це
Зніміть, зробіть фото або запишіть аудіофайл. Аудіофайли можна на міжнародну частину подавати, фото на українську частину. І зробіть дітей частиною суспільства. Якщо ваш урок – це урок фізики, спробуйте створити народний інструмент, саме класичний український народний інструмент, який використовує резонатор або ще щось, і подайте, зніміть цей процес, подайте його на конкурс саме створення народного інструменту там, на інженерному тижні або ще щось. І багато насправді. Але найбільш цікаво про суспільство Вікіпедія говорить тоді, коли в кінці року або зазвичай до дня народження Вікіпедії починають підводити різні рейтинги. Які ж статті найбільш популярні протягом року в Вікіпедії? До чого найбільше зверталися, що гуглили, що шукали? І от в залежності від року ми можемо побачити, що деякі тенденції не змінюються, деякі тенденції змінюються. От бачимо, що, наприклад, це запити 23-го року, то найпопулярнішим був ChatGPT в англомовному сегменті, найбільше запитували. А ось в Україні на 23-му році більше всього шукали про Україну. Тут взагалі цікаво, що дуже велику кількість запитів створюють саме учні. Учні, студенти і так далі. Не буду вже на цьому зупинятися. Я вже згадувала на початку, що Вікіпедія є джерелом безплатних медіафайлів, і це можна використовувати в підготовці ваших навчальних матеріалів без застереження. Єдине, що бажано вказувати на умовах, яких автор поширив цю роботу, і так далі. Чи є запитання до того, що я вже озвучила? Ні, дякуємо. Так, дякую. Здається, в чаті було запитання, можливо, ви вже на нього відповіли в процесі, але якщо я правильно зрозумів контекст, то пан Володимир Половський питав в чаті, якщо якась некоректна інформація з'являється в Вікіпедії і вона не живе довго, то це скільки саме? Годину чи тиждень? За скільки зазвичай відкидають некоректну інформацію? Ну, все залежить від того, на якій статті вона живе. Наприклад, якщо це стаття про навчальний заклад, то може жити роками. На жаль. Ну, тобто, по факту, я правильно зрозумів, тут залежить від тобто, на того, наскільки в центрі уваги ця стаття і наскільки, ну, людський фактор, скажімо так. Так? Так, ну, є певні механізми, які дозволяють, ну, можливо, пан Антон краще відповість на це питання. Ну, воно, власне, абсолютно, як вже згадали, це залежить найбільше від популярності в статті, так? Чим більш популярна тема, тим більше редакторів стежить за нею. Загалом в Вікіпедії є багато механізмів для боротьби з деструктивною інформацією. У всіх статтях, так? Тобто є, наприклад, у всіх редакторів, у всіх охочих доступ до списку нових статей, нових редагувань, де можна, по суті, такий потік нових змін, який можна перевіряти і відкидати інформацію, яка не відповідає дійсності. Тобто, завдяки цим інструментам немає такого, що якщо якась стаття менш популярна, то там точно щось, точно якась некоректна інформація залишиться надовго. Скоріше за все, її все одно швидко скасують. Але трошки вищий ризик, там, умовно кажучи, ризик 5%, а не 0,01%, що там ще якась інформація некоректна може недовше залишити. Тобто, грубо кажучи, в редактора чи в адміністратора є така стрічка та зміна, яка в нього там відображається. Якщо він звернув увагу, то швидко скасує, так? Так, так. Чисто технічно, так? Так, технічно. Насправді, в будь-кого є доступ до цієї стрічки, просто в патрульних адміністраторів є більше технічних інструментів, щоб швидше відкидати некоректні зміни, щоб банити людей, які порушують правила і так далі. Дякую дуже. Ще хочу сказати, що от саме в цьому моменті, що коли вчитель починає пробувати свій шлях от в редагуванні, він досить часто вважає за потрібне створити сторінку в закладу освіти.
але досить мало інформації про заклади освіти, немає надійних джерел, переповідають, і тому тут можуть бути ось такі спотворені якісь речі. Крім того, ну от може саме редагування може бути відхилене там протягом 5 хвилин. А людина, яка помітила, що там воно було, може пам'ятати це роками і потім згадувати там. Ну, ви можете інколи навіть побачити пости в Фейсбуці там деяких дописувачів, які кажуть, а от у мене було таке редагування, і ви це так, да, багато є людського фактору, тому що ще раз це пишуть волонтери. Є матеріали, які дозволяють долучитися до Вікіпедії, якщо навіть ви зараз уже от ви почули, що про Вікі Гемп або про Вікі любить фольклор і вже хочете долучитися, це можна зробити. Я думаю, що в розсилці, коли вам надішлють запис, це можна буде додати. І доступ до презентації у вас також буде. Пані Олена там просять в чаті, якщо можна, посилання на Прометіус, на курс скинути. І, ось в самому курсі, я до речі... Перепрошую, я вже надіслав посилання, щоб не шукали. Да, дякую, дякую, дякую. Подивіться, будь ласка, зверніть, будь ласка, увагу, коли ви будете проходити курс, тут є додатки. От додаток, от ми коли натискаємо на сам курс, у вас там буде модулі, да, фінальне тестування, і вже після фінального тестування є додатки. І саме в цих додатках наведені приклади уроків і різних інших активностей по інтеграції Вікіпедії в клас. Тобто мета базового курсу – це більше познайомити от вас з інструментом, да? От, дати цей інструмент і навести приклади. Вже на середньому рівні ми будемо розбирати, як це інтегрувати і як це реально зробити свої уроки цікавими, щоб і на уроках математики також дати можливість погратися з Вікіпедією, щоб це економило час, а не навпаки з'їдало його. І ось коли ви натиснете приклади застосування, то ви побачите кілька, це міжнародні приклади, які були розроблені міжнародною спільнотою і використовували реальними вчителями, але з інших країн. Ось, наприклад, мій знаннєвий квест, це досить така універсальна штука, яку можна підставляти різні типи даних з різних предметів і вже як шаблон створити для себе ось такий план уроку. Так? Тобто, аналізуючи якусь конкретну статтю в залежності від того, яка у вас тема, да, ви можете безпосередньо говорити, ось такий шаблончик тут наведено, ви його друкуєте і можете вже грати в залежності від цього. Потім є тема з природничих наук, з заготовками, зі статтями і так далі. Просто, коли будете проходити курс, не зупиняйтеся на фінальному тесті. Тому що у вас, в принципі, посилання на ці додатки є і в тексті самого курсу, але просто інколи буває, що ти читаєш і, ну, можна промайнути, скажімо так. То зверніть, будь ласка, увагу на наявність оцих додатків. Їх там багатенько, там 5 різних прикладів інтеграції Вікіпедії. Це що стосується курсу. Всі ці чарівні котики також з Вікіпедії, і я б хотіла запитати вас про настрій, як ви вже стемніло, який настрій найбільше відповідає вашому стану після вебінару, після його такої основної частини. До речі, про котиків є дуже багато статей, про відомих, список відомих котів. І дітям дуже досить часто подобається, що от як це так, що про кота стаття є, а про мене немає. Ну, ми тоді розповідаємо про критерії значимості, чого треба досягти, скільки мишей зловити, або кому належати для того, щоб все ж таки стати значимим для Вікіпедії. Тут всі статті, всі зображення з Вікі, крім ось цього кота Степана, це з його інстаграм. Чи з'явилися у вас запитання? Сподіваюсь, що... Ну, якщо знайти себе, то я, напевно, тут кіт номер 7. Третій з Вікіпедії. Десь так зараз я себе уявляю.
Сподіваюсь, що так, я розумію, що нам, на жаль, заважала трохи тривога, і але нам, як то кажуть, своє робити. Да, пані Олено, ви підняли руку. Доброго вечора. Ну, можна дещо раніше інформація була про дослідження, тобто вже ще не про котиків, так? Взагалі-то вдячна за ваш вебінар. Так, випадково натрапила, але мені він дуже в тему, бо ну, я представляю трішки не шкільну освіту, я викладач педагогічного університету, саме географію викладаємо, да? І у мене ось тут, поки я слухала, да? Спочатку я зайшла сюди з ідеєю послухати, бо у мене студенти, ну, ви знаєте, да? Вони магістерські пишуть роботи, свої дослідження проводять, і стикнулися з тою інформацією, що ну, досліджують територію певну, от Романщина у нас, я Сум сама, так? І вони досліджують брендінг територій і досліджують кургани. І стикнувся один студент з тим, що координати невірно встановлені, ну там, тобто це не адреса певна, да? Тобто це територія деяка, і є певна плутанина там. І ось саме він досліджує, в мене таке питання з цього. Яким чином краще ну, взагалі зміни робити, за яким алгоритмом діяти? Або ми просто пишемо там зауваження, да? Чи виправляємо щось, або ми вже якісь тези подаємо, і після цього вже можемо посилатися на ось на свою, ну, саме в нас не тільки географія, а й інформаційні технології, ми самі вказуємо. Тобто ми зробимо додаток або карту, покажемо розташування там. Тобто ми повинні щось підтверджуване самі знайти і додати. Так буде краще для ну там цю помилку, щоб виправити, чи просто можна написати, що є така помилка, бо люди безпосередньо там проживають, вони знають цю територію, можуть це ну не знаю іншу доказову базу, яку представити, бо це ж все ж таки координати. Дякую. Ну, ідеальний варіант це все ж таки оформити це у вигляді статті, да, і тоді буде можна самостійно виправити, давши як надійне джерело саме посилання на цю статтю. Ось, якщо я правильно зрозуміла, так, да, так, що да. Да, тому що навести приклади, ну, вже в самій статті, в самій роботі ви опишете, там опублікуєте, це можна зробити абсолютно самостійно. Єдине, що важливо, щоб було посилання на вторинне джерело. А стаття буде таким вторинним джерелом. Дякую. Ну і ще буквально два слова. Так, я ще й методист, так то я ну з іншої категорії трішки, але маю дотична до середньої освіти, скажімо, да. І ось ви гарні ідеї подали нам. Ми ну, теж проводимо різні там саме з методики, так там і дисципліни проводимо, і заходи. І ось саме дякую за такий посил до того, щоб можна там пройти якісь. Або участь прийняти в проєкті, саме я думаю, що може студенти теж це можуть робити не тільки вчителі, так же ж і так, так, да, безпосередньо да. Отримати сертифікат, можливо, якийсь, да, по і сертифікат, курсу. І призи, і сувеніри. От якщо ви просто волонтерите, то ви це робите, тому що у вас своя якась внутрішня мотивація. Але є достатньо багато волонтерів, які активізуються це саме в період марафонів, акцій і всього іншого, коли. Вони й роблять користь і при цьому долучаються до корисної справи. Дякую вам щиро за вашу що, думку. Що стосується географії, то є ще такий вікі-проект, який називається Вікі-мандри, де окремо можна ці кургани описати, представити. У нас є запис вебінару, здається, по вікі-мандрам, де от ми окремо говорили про значення вікі-мандрів для в навчанні. І там ну дуже дуже на жаль, в українському сегменті не дуже розвинуті вікімандри, але взагалі це дуже цікавий потужний інструмент, який дозволяє дуже цікаво представити інформацію. Дякую, вже побачила посилання. Дуже чудово. Швидко дякую, пані Олені, пані Антону за підтримку. Ще запитання. Дуже запрошую вас до курсу. Нагадую, що це тільки базовий курс. У нас буде ще можливість
середнього і поглибленого курсу. На середньому курсі акцент буде не стільки на Вікіпедії, скільки на методиці, на мотивації, на заохоченні, на різних моделів поєднання нудьги, задоволення, збудження і як можна використати Вікіпроекти для цього. Тому, будь ласка, реєструйтеся. І коли ви завершуєте курс, у вас є там анкета на майбутнє. Так, якщо я правильно зараз покажу. Після фінального угоду. Воно є і на початковій сторінці курсу. Ага, так, і на початковій сторінці. Угу. Так, ось на самому курсі є анкета, яку можна заповнювати і залишати. Не бачу. Ну. Я надсилав в чат також. Ага, чудово, добре. Добре. Дякую всім, хто поділився номерами котиків. Базовий курс, середній курс планується після того, як достатня кількість людей пройде базовий. Ми так орієнтовно планували десь на квітень, але будемо бачити, не потрібно терміново проходити, ви працюєте в своєму темпі, так, щоб вам було, ну, щоб не просто прогнати тести, а дійсно, щоб розібратися. Я думаю, що група буде не одна, і тому... Так, усі курси безкоштовні. І крім того, і програма, яку ви бачите на Прометіусі, і програма середнього і базового рівня, вони мають, є програмами підвищення кваліфікації, вони затверджені програми підвищення кваліфікації, і це не просто сертифікат, а сертифікат про підвищення кваліфікації. На 15 годин у нас курс на Прометіусі, на 15 годин у нас курс середній, і не пам'ятаю, скільки годин поглиблений. Ще запитання? Якщо запитань немає, я...